Вже пройшло майже 5 років. Ми знову згадуємо ті дні, проте необхідно жити сьогодні. Що ми сьогодні повинні зробити? У Криму кримсько-татарський народ досі не змирився з подіями, що сталися. Досі залишається вірним своїй нації, своєму народу, Україні. На це ми повинні звертати увагу, це використовувати. По-перше, наш народ є, і він, звісно, сподівається, але крім цього є українська держава, до якої, звісно, в нас є багато вимог. Чи робить вона те, що ми хочемо? Чи здійснює потреби кримсько-татарської нації? Саме про ці речі треба говорити. Чому досі в Конституцію не внесено положення про автономію? По-друге, усі українські міністерства мають почати працювати у Криму, а я не чую про них нічого. Одне-два міністерства що ще кажуть про Крим, проте інші. Вони повинні вже сьогодні в кожній справі висвітлювати кримсько-татарські проблеми. Робляться ці речі чи ні? Я бачу, що ні. Тому знайте, нас хоч і мало, проте в Криму є вірні люди. Тому міністерства повинні були зробити це ще 5 років тому. Ви ж бачите, що в Крим йдуть мільярди, але ці гроші міністерства повинні використовувати, щоб вирішити проблеми кримських татар.